наші сестри і брати, від імені профспілки працівників агропромислового комплексу України я хотіла б поінформувати вас про поточну ситуацію в Україні та висловити подяку за вашу дуже оперативну і надважливу для нас допомогу та підтримку. Вже 4 місяці в нашій країні триває кривава війна, розв'язана Росією проти українського народу та всього європейського порядку, що будувався десятиліттями. Вже 4 місяці український народ героїчно захищає свою землю та дає достойну відсіч російським окупантам. І разом з усім цивілізованим світом намагається зупинити божевільних кремлівських вбивць. Прикриваючись надуманими гаслами, російські агресори намагаються повністю зруйнувати економіку, інфраструктуру, культурну спадщину нашої країни, максимально знищити український народ і все далі розповсюджувати ідеї гнилого руського міра. Вони мріяли зламати Україну за кілька днів, але у відповідь отримали потужний опір українського народу, міжнародну солідарність та справжню європейську єдність. Усі європейські держави стали пліч-опліч на підтримку України. Практично всі країни Європи прийняли українських біженців, надають посильну допомогу нашим громадянам, протестують проти війни та політики Кремля, збирають та відправляють в Україну тисячі тонн гуманітарних вантажів, більшість із яких виготовлено руками членів профспілок, що входять до АЮФ. Ми щиро вдячні всім за людяність і готовність прийняти наш біль і наше горе. Із самого початку війни АЮФ та його членські організації, не вагаючись, виступили на підтримку України. Було створено фонд солідарності АЮФ для підтримки членів профспілок в Україні. Завдяки коштам цього фонду в Україну надійшли 4 гуманітарні конвої. Понад 3000 членів профспілки у половині областей України змогли отримати допомогу. Це і продукти харчування, і товари першої необхідності, ліки, гігієнічні засоби, паливо, кошти на евакуацію членів профспілки, електричні генератори, сонячні зарядні пристрої, холодильні камери та інші вкрай необхідні речі. Для доставки вантажів по території України ми отримали від АЮФ 3 фургони, що допомагає нам швидше доставляти гуманітарну допомогу до потерпілих у різні регіони. 9 червня цього року відбулося засідання Центрального комітету профспілки, на якому ми з Дмитром Степанюком доповіли про ту роботу і допомогу, яку ми отримали від вас, дорогі наші брати і сестри. Тому від імені членів Центрального комітету хочу щиро подякувати вам за все, що ви робите для наших спілчан і вкрай необхідну гуманітарну та фінансову допомогу. Ми вдячні вам за підтримку. Все, що допомагає нам не лише вижити, а й діяти у нас в складних умовах. Наші члени профспілки воюють у лавах Збройних сил України, працюють на полях, на фермах, на підприємствах харчової та природної промисловості, підтримують людей, сім'ї з дітьми, які змушені були тікати від окупантів на більш безпечні території. Попри війну з ризиком для життя, весною було засіяно усі вільні від бойових дій землі. І вже почалися жнива у Одеській області. Дуже прикро, що цей врожай буде найкривавішим у історії України. Є багато нещасних випадків і потерпілих працівників сільського господарства внаслідок обстрілів та розмінування мін і снарядів. Є багато втрачених врожаїв через неможливість посіяти під постійними обстрілами. Але українці і працівники нашої профспілки не здаються і виборюють перемогу на кожному робочому місці. Ми впевнені, що всі разом ми зможемо зупинити кровопролиття в Україні, перемогти у цій жахливій війні, не допустити розповсюдження рашизму по інших країнах Європи та світу. Віримо в найшвидшу нашу зустріч у вільній і незалежній Україні. Дякую за увагу.